На НТА спорту я вас вітаю. І розпочинаємо із футзалу. Львівська енергія у другому турі екстраліги у рідних стінах приймала «Кардинал Рівне». Господарі поєдинку впродовж цілого матчу контролювали м'яч, отож закономірно завоювали перші 3 бали до скарбнички. Про всі перипетії цієї зустрічі дивимось далі. Після виїзної поразки Житомиру на старті чемпіонату енергетики прагнули реабілітуватися. Тим більше, що з «Кардинал Рівнем» грали у рідних стінах. Обидві команди без розвідки вімкнули високі швидкості, однак до воріт одне одного не підпускали. У напруженій боротьбі пройшов цілий перший тайм. На останніх секундах господарі мали хороший шанс відкрити рахунок. Але м'яч після дальнього удару Мар'яна Пелеха влучив у стійку. Отож, відпочивати пішли із нулями на табло. Ще не все у нас виходить, особисто це з пресингу, реалізація. Були моменти в першому таймі особливо, де можна було повести раніше в рахунку. У перерві Мар'ян Пелех продовжив шукати підступів до воріт суперника. Перший його удар Олександр Сіріцький парирував. Але відразу ж після подачі Степана Струка з кутового Пелех таки добився свого. Степан Струк на Пелеха, Пелех стріляє і забиває! Мар'ян Пелех 1-0! У середині тайму енергетики перевагу подвоюють знову зі стандарту у виконанні Степана Струка. І забиває Степан Струк! Після пропущених 2 голів тренер «Кардиналу» Станіслав Гончаренко випускає Андрія Ардашнікова 5-м польовим, залишивши ворота своєї команди незахищеними. І на 40-й хвилині енергетики таку перевагу зуміли використати. Степан Струк оформлює дубль. Це грав головою Мілінький. Струк пробиває і забиває Степан Струк! Дубль капітана і рахунок 3-0! Ми на початку нового шляху, я задоволений, що гравці виконують настанови, ще не все вдається. Сьогодні сприйняття суперника було найголовніше, тому що по тактичним тим побудовам вони відрізняються від тих, так би мовити, тих грандів чи інших суперників. Тому я дуже задоволений, що хлопці виконали ті настанови. У нас гра явно не вдалася. Все, що ми планували, зробити не змогли. Я не бачив ще жодної команди у світі, яка претендувала б на хоча б якусь перемогу, але в той же час не забивала ні одного голу. 3-0 із переконливим рахунком львів'яни здобувають першу перемогу в сезоні. Наступний матч підопічні Валерія Легчанова зіграють на виїзді з київським «Хітом». Поєдинок відбудеться 5 жовтня. Софія Козиренко, «Правда спорт», телеканал НТА. Такі поєдинки називають матчами за 6 очок. Регбісти львівського «Сокола» у рідних стінах приймали принципового суперника за 3 місце суперліги – Хмельницьке Поділля. Кому ж вдалося вибороти перемогу в матчі? Дивимося у сюжеті. Західне дербі між Львовом та Хмельницьким було принциповим не лише через територіальну близькість команд, а ще й тому, що перемога в матчі дозволяла закріпитися на 3-му місці суперліги. Отож, колективи від стартового свистка приглядалися одне до одного. Все ж першими потішити своїх вболівальників вдалося господарям. Влучно пробивши штрафний, відзначився Остап Козак. Але гравці Поділля доволі швидко зрівняли рахунок і вийшли вперед. Теж зі стандартів. Вони утримували лідерство впродовж цілого першого тайму. Попри те, що до свистка на перерву жодна з команд не зуміла поставити спробу, відпочивати йшли із 12-6 на табло на користь Хмельницького. Ви розумієте, що емоції, нерви, десь був брак передач, були помилки, помилялися як гравці «Сокола», так і гравці Поділля. Це було видно. Тому і не було жодної спроби. В основному б'ючі, які били поворотом, хотіли набрати очки, тому що кожне очко на вагу золота. В першому таймі ми грали плюс-мінус на рівні, просто вийшло щось, не пішла гра, просто таке буває. В перериві поговорили з собою, настроїлись, поговорили з тренером і стало легше грати. І львівські «Соколи» таки зуміли налаштуватися. Ось так у другому таймі господарі ставлять першу спробу в матчі. Далі вдала реалізація, і «Соколята» скорочують відрив у рахунку до мінімального. Після запеклої боротьби на полі і ще кількох здобутих очок кожною командою львів'яни ставлять ще одну спробу. І вперше за матч виходять вперед. Але хмельничани здаватися не збиралися. Якось зібралися всі командою хлопці, сказали до другого, що зараз потрібен контроль м'яча. Почали контролювати м'яч, і атака закінчилась успіхом. На останніх хвилинах Поділля ставить вирішальну спробу і з зовсім невеликою перевагою вириває перемогу.
перемогу. У підсумку «Сокіл» поступається 21-23. Трошки в кінці поплили, тому що на краях стоять недосвідчені гравці, і в них не вистачило досвіду, щоб перекрити цю атаку. Кінцова, знову ж таки, могла би бути переломна. Хотілося, все ж таки, вже була чисто відкрита гра. Хотілося ще дожати, ще бонусні, щоб очки здобути. Ну і натомість здобули програш. Наступний матч львівська команда зіграє з київським клубом «Епоха Політехнік». Поєдинок відбудеться на стадіоні «Юність» 5 жовтня. Софія Козиренко, «Правда Спорт», телеканал НТА. На шляху до трофею вже завтра, 2 жовтня, львівський рух на стадіоні «Скіф» зіграє матч 3-го попереднього етапу Кубка України проти прем'єр-лігового Маріуполя. Протистояння жовто-чорних лицарів Львова та приазовців ексклюзивно наживо покаже наш телеканал. Початок трансляції о 17:45. Про медійну підготовку до кубкового матчу слухаємо далі. Ми традиційно здивували наших болівальників, прихильників руху і взагалі тих, хто цікавиться життям нашого футбольного клубу, класним промороликом. Всі охочі зможуть подивитися на вашому телеканалі і на сайті футбольного клубу «Рух» та в соціальних мережах. Ролик заслуговує цієї уваги, оскільки пророблена велика колосальна робота. Як на мене, він вийшов доволі таким показовим, ідейним і, скажімо так, популярним. Звичайно, ми працюємо з нашими вболівальниками, роздаємо з квитки, хвіт традиційно на матчі руху залишається вільним. Трансляція буде задіяно близько 6 камер, буде задіяні професійні оператори. Хлопці, які будуть завтра транслювати рух, це від режисера до режисерів повторів, до операторів, які безпосередньо знімають футбол, усі мають досвід роботи як у прем'єр-лізі, так і на Єврокубках, так і на матчах Ліги чемпіонів. Тобто, власне, команда, яка буде показувати футбол, це абсолютно топ українського медіаринку. Кожен з цих людей, які завтра будуть працювати на футболі, це люди, які входять там в десятку найкращих у своїй професії. Це також дуже важливо, тому ми сподіваємося на дуже якісну картинку і прикладемо усіх зусиль, аби глядачі отримали просто перфектний продукт. І це все про спорт на сьогодні. Вболіваємо за рух разом. Теплого вам вечора. Побачимось.